Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом побиття учня приватної школи «Інтерактив» у селі Крижанівка Лиманського району. Одночас жінка-автор скандального відео опублікувала на Фейсбуці звернення, в якому відмовилася від усіх претензій і запевнила, що винні вже покарані. Нагадаємо, минулого тижня мати третьокласника виклала в мережу відео, на якому нібито вчителька школи б'є її сина. За словами матері, у дитини діагностували забій пахової зони. Керівництво школи, у свою чергу, заявило, що ніхто з навчального закладу хлопчика не бив. За їхніми словами, дитина начебто була проблемною, через що її відрахували, а мати за допомогою скандалу хоче повернути гроші за навчання. Санкції статті, за якою в поліції відкривали провадження, передбачають 850 гривень штрафу, 200 годин громадських або ж рік виправних робіт.